ці святки проводити і нового року дожидати з миром, спокоєм, щастям, здоров'ям, з дітками, з приятелями, з усім світом християнським. Рік новий на порозі, а ми ще в доразі, тож прощати з вами вже пора нам, друзі, тож прощати з вами вже пора нам, друзі, дай же вам Боже в році новому щедро хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я весного, а й зійдеться вам доля з неба і землі. Щедрий вечір, добрий вечір.
у кожній хаті, у кожній хаті, в селі чи в місті, жити вам, люди, років по 200, щоб дітей осили, онуків діждали, щоб 600-те літо з нами зустрічали. Not
ангели на небі, та й заспівали, пастирі на землі, людям сказали, слава була, слава буде рожденому, радість буде і нам на землі, слава була, слава буде рожденому, радість буде і нам на землі. З Новим роком, Різдвом Христовим, щастя, миру, злагоди і любові. Ой, там веселе, і люди веселі. Просимо. А при такому керівнику, Вірі Мазурику, вони взагалі веселі. Просимо, просимо. Просимо усі, не тільки господарі, вся громада просить. Дякую. У вашій оселі прийміть наші побажання на свята веселі. А чи чули ви новину? Діва Марія сина родила.
ж до хати запросім, хай освітить весь наш дім. Ішла звізда чудна, з Господ на полудня, на небесом сіяє, трьом царям путь являє. А ми козу водимо. Де коза ходить, там жито родить. Де коза ногою, там жито копою. Де коза тук-тук, там жито сівку. Де коза дійкою, там жито міркою. Наша козиця вже стара птиця, де там носує вас довгими кисьми. Ой, козо, козо, де пирогами, ну поки зонько, потанцюй з нами. Наша, поки ми їхали до вас, вона з'їла всю капусту, що ми мали з собою, і оставила тільки дірочку. І тепер кричить, хочу пекінської, як ти, кізонько, кажеш? Пекінської хоче, де ми візьмемо тої капусти пекінської? Ото як хоче, хай іде, щоб ви її скинулись на ту пекінську капусту. Хочете золотими, хочете зеленими. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом коляниця. А без меду не така, дайте, п'ятака. А як не дасте п'ятака, то виведемо в Лазаруга. Колядую, колядую, кубасу я чую. Дайте дядьку кубасу, бо я хату роздесу. А як буде мало кубаси, то дайте кусень сала. А ще дайте гроші, бо колядники і хороші. Нова радість стала.
знаєте. А ось чому я попрошу не шкодувати своїх долонь усіх-усіх і увіншувати сьогодні людину-колядницю з села Веселого, у якої сьогодні золотий ювілей, золоту жінку Тетяну Борис. Їй сьогодні день народження, саме сьогодні. Петре! Петре, а ти ж дарунок підготував. Чекай, чекай. Спочатку давай для усіх, для усієї громади. А тепер просимо вас. Для пани Тетяни спеціальний в мене дарунок. Ночі не досипав, а приготував. Діставайте. Христос народився! Славімо Його! Високоповажна громада, шановне товариство, сьогодні не тільки Новий рік, верніше завтра, не тільки Маланка, а ще й Тетяна народилась, славімо її! Славімо її! Ваші оплески! Миле товариство, це справді унікальна жінка. Ну, я не буду казати про те, що мені випала нагода з нею разом навчатися, але вона підготувала для того, щоб продовжити свою справу, ще дві прекрасні донечки, які сьогодні з нею разом, по-моєму, так? Оби одна тільки. Катруся, Іринка. І одна, ви знаєте, одна дівчина, одна її донечка вчить в Києві, скажімо, займається поліглотством, щоб славити Христа і нашу українську культуру не тільки на мові українській, а на всіх мовах. Молодець, Таню, так тримати. Друга донечка тут в нас сьогодні з нею разом. Покажи громаді, Зіронько, показала вже? Отже, привітаємо нашу Тетяну. Золоту жінку, золотим ювілеєм і живими квітами. Дозволите від вашого імені? І від імені навчально-методичного центру культури Волині вручаємо тобі таку грамоту, Тетянко. Не знаю, де ти повісиш її. Ваші оплески, свято всі! Щирі! Дякуємо, дякуємо! Дякуємо вам! Дякуємо щиро! Шановна громадо! У Народному домі Просвіта відбувається благодійна акція «З Різдвом у серці». Супермаркет там-там! Хліб смачними калачами. Дякуємо спонсору нашого свята, сім'ю ресторанів Гранд Персона. Дякуємо щиро, щиро від усього серця. А на наше подвір'я я запрошую центр дитячої та молодіжної творчості «Диво». Дівчатка милі! Будьте всі бо здраві і силі! У цей святковий час прийшло панство до вас, щоб поспівати, повеселити і буханець хліба заробити! Ночі, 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 ночі,
і красиво. Ми прийшли із центру диво. А було це на току. Вибачайте, у льоху. Йшла корова по струні. Вибачайте, по стерні. Йшла корова до води. Молотко. А було це в череду. Вибачайте, в середу. Добрий вечір, дядьку вам. Хорошу дядину Бог вам дав. Ого. Діжку місить, сам фельвисить. Ого. Ого! Печі топила, очіпок згубила. Що? По воду йшла, відра побила. Та невже? Воду несла, спотикалася. Вона хлопці заплакалася. Ой, годі вам, хлопці, дівчата, животи надривати. Ліпше заспівай. За вікном чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопиться, пустить його до хати, він вам буде співати коляди. Пустить його до хати, він вам буде співати коляди. А в печі пироги сиділи, там його очики гляділи, він палицем заслухав, по одному діставав по кисню. Він палицем заслухав, по одному діставав по кисню. Хлопці, дівчата, а про Химку чули? Ні. Ну то, Ганю, розкажи. Кобилу з'їли. Лежить кобила, вуха спустила. Як Химка вийшла, вовка відбила. На! О! Що тоді лати, треба кобилу продавати. Надійшов школяр зі школи. Кубиці, кубина, постоли. Надійшов якийсь чоловік. Кубиці, пап'єрки на рік. Надійшов Мошко. Надійшов старець. Купився смалець. Надійшов Андрух. Господарю, ви носи нам ковбаспари,
І хата маленька. Та й наша коза маленька, щілину влізе. Розвеселись, на господаря подивись. Де коза ногою, там жито копою, а де коза рогом, буде жито стогом. Господар іде, коляду несе, мірочку жита, щоб коза сита, мірочку гречки, та й на варенички, мірочку пшениці, на паляниці, мірочку вівса. Коляда уся, будьте здорові, з праздником, з новим роком. Щоб ваш дім і сім'я ніколи не знали лиха, щоб вас матінка Божа в опіці тримала, від її горю вам допомагала, щоб добро ходило вашими слідами, а лихо тікало далеко лісами. З маленьким Ісусом на сіні віншуємо вас по всій Україні. Всім дорослим і маленьким зичу, жийте здоровенькі, на потіху всій родині і на славу Україні! Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на безвечір, хай же буде ця між нами не остання. Щедрий вечір, добрим людям на безвечір. Краща дівчина, як наша Ганночка, чорноброва корока, волиняночка, на сцені віншує вас з прекрасним величним святом Різдва Христового. Вокальне тріво... Тріо «Дивоструни», Волинський національний університет, керівник Мирослава Сточанська. Зустрічайте, будь ласка. Просимо гостинно, будь ласка. Слава Богу, добрі люди! Мир і щастя вашій хаті! Щоб були завжди і всюди ви щасливі і багаті! Ви чуєте? Десь дзвоник дзвонить. Ставте на стіл медівники. Кутю готуйте, чи боріться. До вас прийшли колядники. Прислабіє
пшениця, що бродило у землі, і щоб хліб був на столі. І на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, щоб не знали ви розлуки, ані діти, ані внуки. Дай вам, Боже, добрі люди, внуків дочекати, та ще краще і веселіше Різдво святкувати. Сісо, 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 родися, сісо, сісо, родися, сісо, нової земля, нової земля, веселися, жито, пшениця, сісо, жито, пшениця, сісо, нової земля, нової земля, веселися, всьому можна сісо, всьому можна сісо, нової земля, нової земля, веселися, на щастя, на кожному прибуде. Хай на світлій скатертинці і в свята, і в будні хліб наш щедрий, український, найсмачнішим буде. Зичим вам здоров'я, сили, щоб ніколи не хворіли, щоб пісні навкруг дзвеніли, щоб лунав веселий сміх. І з Різдвом, і з Новим роком ми вітаємо вас всіх. Васильних різдвяних свят вам, Васильних різдвяних свят вам, Васильних різдвяних свят ми бажаємо всім, хороших новин і вісток з рідусіль, миру, щастя, надія. Рік новий настає, Васильних різдвяних свят вам, Васильних різдвяних свят вам, Васильних різдвяних свят ми бажаємо всім, щоб завжди відкритим серце було для добра і любові. Рік новий настає, Васильних різдвяних свят вам, Васильних різдвяних свят вам, Васильних різдвяних свят ми бажаємо всім, хай Бог збереже від усякого зла вас на кожній дорозі. Рік новий настає, Васильних різдвяних свят вам, Васильних різдвяних свят вам, Васильних різдвяних свят ми бажаємо всім, Васильних різдвяних свят вам, Васильних різдвяних свят вам, Васильних різдвяних свят ми бажаємо всім. Здорові будьте, добрі оставайтесь, Христос се рождає, славімо Його! Thank you.
Україна! Ніколи ж не пам'ятаю, що ти